Доброго дня, дорогі батьки та діти! Вашій увазі хочу представити гру на розвиток координації рухів та уваги. Для цього ми беремо кольоровий папір, розкладаємо його хаотично та виконуємо рухи. Почали! Кладемо руки посередині, це основна стійка наша. І починаємо з простих рухів. Дитина має виконувати за мною. Дякуємо за увагу. До побачення.